Ромка, що ти там побачив таке? Кран побачив, так? Кран. Ти до крана підеш? Ой, дивіться, кран, автокран. Кран. Бачу ціль, не бачу перешкод. Камінчики. Ой, камінчики. Да, там щось на стройки роблять, да, на будівництві. Ромочка, де камінчики? Палочкою камінчики. Ой, палочкою камінчики. Ну, кран нас не відпускає. Ромочка збирає камінчики і грається ними в футбол. Да? Да, каже, сьогодні м'яча у мене немає. Це жучок. Хитрий-хитрий жучок. Мама телефон взяла і бігом він до крана, поки мама відволіклась, так? Да?